250 населених пунктів знеструмлено в Одеській області через негоду. На багатьох автошляхах затори на деяких ділянках обмежили рух вантажівок. Вночі рятувальники визволяли снігових заметів водіїв та пасажирів. Нагадаю, напередодні внаслідок негоди через обриви електропередач було знеструмлено понад пів тисячі населених пунктів у шести областях України. Снігом засипало спершу східні регіони, потім центр, південний захід. З наступного тижня синоптики прогнозують значне потепління.